І ми, до речі, не дарма говорили про те, що чекаємо зовсім особливого гостя у нашій студії, тому що сьогодні із задоволенням вітаємо нашу колегу Іру Омельяненко, Іру Сердюкову, я перепрошую, у цій студії не як телеведучу, не як продюсера департаменту власного виробництва, а як автора документального фільму. Во-первых, здравствуй, Ира. Да, все правильно, удивительно, Омельяненко. Ну и мы слышали, что Джеймс Камерон будет снимать продолжение «Аватара», и я уверен, что получит за это Оскар. И мы также надеемся, что в скором времени все твои документальные и художественные фильмы также будут получать Оскар. Но как минимум «Телетриумф». Премьера, да, «Телетриумф». Премьера, я так понимаю, у тебя. С чем связан твой фильм «Легенд»? То есть, как я докатилась до такой... Как ты докатилась? До такой темы, расскажи, думай, рад. На самом деле, выбор темы был абсолютно случайным. Мы искали темы для, в общем, для цикла «Легенды». И вот в этой кипе материалов, которая у нас была, я вот просто на обратной стороне нужного материала нашла материал в газете, который был посвящен, собственно, борделям в дореволюционном Александровске. Просто, ну, у нас экология поддерживается в редакции, поэтому мы друкуем на обоих сторонках листков, иногда там находим наткнение. Это не из-за экономического состояния. Бумажная промышленность у нас работает отлично. Легенькая промышленность. Легенькая. Именно так назывались бордели. Нічні метелики, гетери. Можна по-різному їх називати, але в Олександрівську 100 років тому вони існували. Да, более того, они существовали легально, и в этом, собственно, и вся интересность этой темы. То есть, по-моему, сейчас мы прям боремся с этой темой, а буквально меньше 100 лет тому это было целиком легально. Да, мы просто решили, что а почему бы не выбрать такой способ, ну, если не борьбы, то какого-то хотя бы контроля этой сферы. А можешь побороть, треба очолити. Да, да. Собственно говоря, что самое интересное, в то время организацию, которая контролировала, ну вот, собственно, вот эти все... Гетер? Да, да. Возглавлял городской голова. Феликс Францевич Мучанов. А, фу, я про другого уже подумал. Нет-нет-нет. Ну, чесно кажучи, прямо так мову відбираю. Ніколи не думала, що в нашій програмі будемо обговорювати саме таку тему. Зранку, так? Да, зранку. Кстати, ми сьогодні навіть анонс зробили по цій темі. Да, річ у тому, що так, кіно у нас сьогодні ввечері буде, якраз теж «Електролюкс», і це не техніка побутова, це псевдонім порнозірки. Да, така прелість. Ну, правильно, тому що у нас треба ж якось зацікавити глядача. У нас є запрошення. Іра сьогодні не з пустими руками прийшла. Річ у тому, що саме сьогодні буде допрем'єрний показ, дуже ексклюзивний. Іра потім розкаже, де саме це буде відбуватися. І ви можете розказати, ви можете отримати, вітаю, я тобі не дам. Тобі ще рано таке дивитися. Мама, ну дай я подумаю. Так от, ви можете сьогодні потрапити на цей допрем'єрний показ, два запрошення у нас є, але лише за однією умовою, якщо ви дасте відповідь правильно на питання від нашої гості. І кажуть, є дзвінок. Є дзвоночок у нас в студії, да? Алло. Є, да? Не соромтеся, ми сьогодні говоримо про нічних метеликів Олександрівська. Як вас звати? Людмила. Людмила, дуже приємно. Ви знали про те, що менше, ну, майже 100 років тому в Олександрівську існували дівчата, які продавали кохання, і це було цілком легально? Так, коли це було про Олександрівську програму, я пам'ятаю, це розказували. От сьогодні, Іра, за яке питання, за відповідь на яке питання віддамо два запрошення на допрем'єрний показ? Ми так підозрюємо, що вопрос буде зв'язаний з путанами, так? Багато синонімів до цього слова у нас є. Что, про расположение? Да, давай. Давайте попробуем угадать, в каком районе Старого Александровска, ну или там вот сейчас Запорожье, да, Запорожье располагались чаще всего бордели. Дома терпимости. Да, где они были в Александровске? Это называла власть. В каком времени, промежутке времени? 910-20-й? Или раньше? А, ну, скажем так, с начала 70-х, 19-го столетия, угу. По, ну, до революции. 870-й-какой там, 14-й, 12-й, 13-й, 18-й, я уже забыл, когда царя свергли. Шинка. Где, в общем говоря, находилось самое большое количество девушек легкого поведения в то время? Ну, это, скорее всего, Жовтневый район. Ну, в принципі, це Жовтневий район. Давайте трохи звузимо географію. Він же великий район, а борделів було не дуже багато. Олександрівський все ж таки не такий вже мегаполіс. Називайте місто, яке вам зараз в районі Анголенка. Іра, це правильна відповідь?
Да, на самом деле есть несколько правильных ответов, но это один из них. Это один из них, да. Ми вас вітаємо. Вже сьогодні приходьте, забирайте свої квитки. Іра, допрем'єрний показ, він, я так розумію, буде в такому от закритому форматі для своїх. Ну, власне, і тема така дуже пікантна. Де, коли і як можете потрапити? Хто буде запрошений? Туди можна попасти. Через постель, ні? За гроші. Це шоу-бізнес, так, все, молчу. Туда можно попасть сегодня. Предпоказ будет в 18:00 в кафе «Санта-Моніка» по улице Лермонтова. А, власне, по телебаченню будут показывать с червоним квадратиком цей фильм? Ну, насколько я знаю, там уже новые правила, да, по поводу... Уже немає квадратика, да? Да. Ну, аудитория, да, понятное дело, немножко ограничена, но все равно все очень аккуратненько. Знаешь, телевизионная премьера завтра? Завтра. Многие мужчины задают себе вопрос, да не себе, скорее тебе, наверное, вопрос, как автору, режиссеру и, я так понимаю, продюсеру фильма. Будут ли пастельные сцены? Будут. Сильно откровенные прям? Все очень красиво и художественно. Тебе не можно. В Инстаграм можно будет выкладывать кадры из этого? Да. Все, тогда договорились. Тогда берем. А у меня, знаешь, одно единственное питание залишилось. Ну, прежде тому, что уже спілкувалася с кількома авторами документальных фильмов, которые в рамках проекту «Легенды» выходили на нашем канале. И завжди ж таке закономерне питання, звідки ви брали інформацію. Там у багатьох авторів була можливість поспілкуватися із очевидцями. Ти, коли цей матеріал готувала, спілкувалася з тим, хто мав безпосередній стосунок до цієї професії? Нет, я общалась исключительно с историками, краеведами. Как они себя называют? Изучали эту тему, да. Знаешь, многие люди говорят, что вот у моего друга есть такая проблема, но все понимаем, о ком он говорит. Да, наверное, такой актрисы, которые снимались в те фильмы, они были профессиональными актрисами. Были профессиональными актрисами. Ну что ж, я переконала. Що нам пора закривати цю тему, ми всі секрети розкажемо, ніхто кіно дивитися не буде. Сьогодні ввечері о 17:00 в Санта-Моніці до прем'єрний показ цього фільму. По телебаченню уже завтра на каналі ТВ5 ми презентуватимемо фільми з циклу «Легенди», які називаються «Тіні нічного Олександрівська». А во скільки буде прем'єра? 21:15. Прибирайте дітей подалі від ваших екранів. Перевірте, чи всім у вас вдома є 18. І рівно через 12 часов після окончання «Утро з ТВ5» ви зможете посмотреть прем'єру. А у нас сьогодні в гостях була Іра Мар'яненко, яка є автором фільму «Тіні нічного Олександрівська». Як мені підказує голос за кадром і її муж за камерами. С недавнего времени Ирина Сердюкова. Вибачте, звичка, друга натура. Ирина Омельяненко-Сердюкова, можно так? Отже, вже завтра не пропустіть. Сьогодні у кого є тепер запрошення, можуть приходити на допрем'єрний показ. Там ми побачимося. Тобі бажаю удачі. Не перемикайтеся. Наша програма продовжується, як завжди, гороскопом у цій годині.